Подарують безтурботне дитинство. У Кам'янському готують до відкриття малий груповий будинок для дітей-сиріт. В одноповерховій будівлі оселяться 10 хлопчиків та дівчаток від 3 до 18 років. Обладнаний заклад і для малечі з інвалідністю. У новому домі маленьких кам'янчан навчатимуть побутових справ, дозволять завести домашніх улюбленців і запрошувати в гості друзів. Вони зроблять все, щоб ця оселя стала справжнім домом для дітей-сиріт та подарувала їм відчуття родини. Говорить керівниця малого групового будинку. Зараз підготовка закладу на фінішній прямій. Хід робіт проінспектував мер Кам'янського Андрій Білоусов. Входи не планують на 1 червня у Міжнародний день захисту дітей. Утримуватиметься будинок коштом міського бюджету. За рахунок субвенції з державного бюджету області був побудований цей малий груповий будинок за рахунок міського бюджету. Облаштування – це меблі, це засоби догляду, це і білизна, це і м'який інвентар. Все, що необхідне для того, щоб діти могли відчути сімейне тепло. Це діти, які позбавлені батьківського піклування, це всі діти статусні будуть. Тут вони безпосередньо мають брати участь у приготуванні їжі, у прибиранні, мають доглядати один за одним, ну, в залежності від віку. Тобто вихователі мають максимально сприяти тому, щоб діти виконували побутові задачі самостійно. Ми маємо випустити звідси вже абсолютно самостійну людину.